Центр масової вакцинації, що на Володимирській, 92, працює з 9-ї години. Ще до відкриття черга із охочих отримати щеплення розтягнулась на кілька десятків метрів. Олена також сьогодні прийшла імунізуватись. Каже, вакцину, якою щеплюватиметься, ще не обрала. Додає, вакцинуватись бажання немає, але вимушена, аби мати змогу працювати. Приказ государства. Наказ держави, але ніяк не бажання. Ми 2 роки пережили якось без вакцинації. Хочемо працювати, значить будемо вакцинуватись. А що робити? Віталій прийшов дізнатись, як записатись на вакцинацію та якими вакцинами щеплюють. Розповідає, на коронавірусну інфекцію не хворів, проте має бажання імунізуватись. Тільки прийшов, тут знаю, як тут взагалі обстановка, от читаю, поки думаю, може вийде. Получити укольчик. Тетяна вже отримала 2-ю дозу щеплення. Пригадує, для неї черга видалась недовгою. Я якраз прийшла і після мене вже почалась така велика черга. Може десь 40-30 хвилин, так. Аби охопити більшу кількість бажаючих вакцинуватись та зменшити черги, сьогодні додали ще 1 бригаду. Тепер на Володимирській, 92, працює 7 мобільних бригад. Також на годину довше працюватиме центр. Телефоном розповіла директорка Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Світлана Оленкевич. У нас було заявлено завжди 6 бригад, це додалася додаткова бригада з Теофіполя. У нас є розпорядження міського голови, ми 3 дні будемо працювати до 17:00. Сьогодні, завтра і післязавтра. З 9:00 до 17:00. Лікарі, які проводять щеплення, коментувати відмовились, пояснюючи це великою кількістю людей. Щеплюють сьогодні Pfizer-ом, AstraZeneca-ю, Коронаваком. Світлана Оленкевич запевняє, вакцини на базі спецмедпостачання вдосталь. Вакцини є достатня кількість, вакцини вистачить всім. Додає, кількість охочих отримати щеплення виросла у кілька разів, порівнюючи із попереднім тижнем. До прикладу, 14 жовтня на Хмельниччині щеплення отримали 309 осіб. Натомість 21 жовтня імунізували 6220 жителів області. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.